Знайдемо область визначення функції. F від x дорівнює 5x плюс 1 поділити на 2 плюс x. Дана функція задана дробом. Це означає, що ми повинні визначити такі значення x, при яких знаменник перетворюється на 0. 2 плюс x дорівнює 0. І знаменник не може дорівнювати 0, тож 2 плюс x не дорівнює 0 і x не дорівнює мінус 2. Таким чином, область визначення даної функції буде від мінус нескінченності до мінус 2 в об'єднанні з проміжком від мінус 2 до плюс нескінченності. Або ж просто записати, що x не дорівнює мінус 2. В чисельнику x може набувати будь-якого значення, а в знаменнику просто не перетворювати його на 0. Таким чином ми визначили область визначення цієї функції завдання.